Говоримо сьогодні про сценарій, і зараз у мене по сценарію гучні оплески нашим артистам. Вони такі йдуть до цього. Прям гучніше. Зараз подяки нашому співаку. Вау, чудово! Не по сценарію, це я подумав сьогодні, будь ласка. Спекулюйте наші танцюристи, артисти, хто там їх десь побачив, спіймайте їх за руку. Швидко бігають. Повертається. Під ваші оплески. Отже, друзі, рухаємося далі. Якщо ви думаєте, що сьогодні у нас будуть тільки хороші новини, ви помиляєтеся. Далі є у мене прям цілий блок поганої новини для тих, хто сьогодні не снідав. Поговоримо про приготування блоку, друзі, для військових та волонтерів. Цей напрямок можна назвати справді найбільш довготривалим, стабільним і непорушним. З перших днів повномасштабного вторгнення об'єдналися чоловіки, які досі займаються цією справою. Ріжуть м'ясо, моркву, носять казан і готують справжній кримсько-татарський плов. Незалежно від погоди, настрою чи інших обставин, плов не скасовується. Він готується стабільно двічі на тиждень. Щоб ви могли побачити, як це відбувається, на екрані з'явиться власне цей процес. Ілля, ти просив часник, це в тому числі і для тебе. Друзі, увага на екран. Привіт, Ілля, ми тебе почули. От тобі побільше часника. Вітаю, друзі! Я Романченка, керівник волонтерської спільноти «Весінні», і сьогодні прийшла привітати наших друзів. Громадських організацій, Татаро-Одещини і Терезу. Ви ще не мовлята, але це прекрасне життя. Дякую вам за вашу роботу. Я часто приїжджаю до дівчат на землі і
майже 2 рази в тиждень, майже більше 2 рази в тиждень я приїжджаю до хлопців додому. Це дуже велика робота, яку роблять юристи зі своїми помічниками для нас волонтерів. Завдяки їм ми можемо візти речі, працювати, працювати. Дякую вам велике. У нас приходять візити. Кожна культура, кожна секунда. Це в мене такі візити. Тобто ми мовки, четвертий? Четвертий покидів. Сьогодні ми приїхали привезти скло в один із волонтерських центрів в Одесі, таких самих, як і наш. І зараз почуємо від них відгук на наш, чесний відгук на наш скло. Не така площа, свіженькі, дуже дякую, дякую. Щоб ручки ваші не боліли. Дуже смачно. Вам сподобали всі. Ви мотали сьогодні. Буде. Принесли. Дякую. Друзі, бачимо обласки. На честь у нас, як завжди, церемонія нагородження. Будь ласка, всім прошу саме зараз до сценарію, під музику, як все домовлявся. Чудово, можна поаплодувати, будь ласка, вкажіть. Левицький Денис. Ще такий момент, вчора у Денису було день народження, можемо окремо його привітати. Григорій Олексій. Малюженко Віталій. Коробко Володимир. Жигайло Євген. Ібрагімов Айдер. Жигайло Євген. По-перше, дуже дякую за цю відзнаку від мене та від хлопців. Так сталося, що саме зараз я до цієї справи не належу фізично, але духовно вона по-прежньому зі мною. Це колись допомогло мені, як казала одна з нашої команди до цього. Це допомогло їй. І я чудово її розумію, бо долучені до цієї справи допомогли мені також. Це так буває, коли допомагає іншому, ти допомагаєш собі насамперед. Дуже дякую вам. А можна для подяки
Галузької селищної ради та покладання секретаря громади. Від нашої громади, як голова, хотів би передати найщиріші вітання жителів, тому що дійсно тісна співпраця з перших днів війни. І ми вдячні долі, що нас познайомили, Володимир нас познайомив. Ви дуже активні, у вас гарна команда, тому добрі справи нехай відзначаються вам і будуть як заслуги. Зі святом вас! І територіальна громада мене повноважила висловити вам подяку та вручити громадській організації «Кримські татари Одещини» за значний внесок у підтримку та допомогу Великодолинській громаді. У найскладніші моменти ви були поруч, щиро, з великою душею. Нехай і надалі ваша діяльність об'єднує людей та додає надії та приносить світло там, де воно потрібно. Дякую вам. Я також хочу більше так, хочу подякувати сказати. Це особисто від відділу соцзахисту, які безпосередньо отримали від нас дуже багато того, що було просили і не отримали. І ваше велике серце вирішили таку справу. Дякую вам за це. А від нашої громади також оголошується подяка за підтримку та активну співпрацю, благодійну допомогу, турботу, відданість, благодійній справі, небайдужість і чуйність до мешканців Козловської селищної територіальної громади. За що вам ще вдячні і всіх нас велике подяка. Слава Україні! Також хочу сказати, що у нас особисто на нашій території є Суворовський хліб. Ми перейменувалися буквально недавно в організацію. Ми зараз маємо хліб нашого підприємця, який сам производить його. Суворовський хліб дуже смачний. Щастя вам, достатку, злагоди, миру. Друзі, ще раз ваші оплески. Всі, хто отримав сьогодні, чи отримали нагороди. Ну, не знаю, як ви, а я ось коли піднімалися хлопці, які готували блок, ну, я бачу, звичайно, в машинах отакі вантажі. Я думав, може, почати такі маленькі судочки. Добре, через наступні 5 років. Завтра. О, клас, домовились. Що ж, друзі, ми рухаємося далі з вами. Ви знаєте самі, але за сценарієм, як ми всі любимо, мається озвучити. Одещина по-справжньому багатонаціональний та різнобарвний регіон. Тут поруч живуть і взаємодіють десятки спільнот, кожна з яких зберігає свою культуру та збагачує загальну мозаїку нашого краю. Кримсько-татарська громада знайшла на цій землі багато близьких по духу національно-культурних товариств. І серед них є спільнота, з якою кримські татари буквально говорять однією мовою. Це гагаузи. А мова, якою говорить весь світ, це мова музики. І зараз в вашій увазі така знайома пісня у не зовсім звичному звучанні. Зустрічайте! Гагаузька співачка з України Наталі Деніс. Дякую. Я хочу сказати декілька слів від імені голови Асоціації гагаузьких товариств України, від імені Юрія Чичого. Сьогодні він знаходиться у Києві і у відрядженні, тому така місія випала мені. Будь ласка,
запрошую вас. Хочу вам передати вітання від Юрія, від всієї Запорізької громадськості України. Ми бажаємо вашій організації процвітання, вашим родинам Божої благодаті. Ну і ви завжди можете розраховувати на нас, на друзів, на співпрацю, на взаєморозуміння і все, що забажаєте. Size kutlarım, başarılar, huzur ve uzun ömür. Ну а зараз хочу заспівати пісню «Червона калина» англійською мовою. Hikayede kırmızı kalina ne için yanmadın? Ne için kıymetli boş Ukrayna hasretle vardın? Dardı biz kırmızı kalina saracağız. Seni kıymetli boş Ukrayna hey hey sevindireceğiz. Düşman kırmızı kalina yaz değilsin. Hey Allah şanlı Ukrayna sevdik soyun. Dağları biz kırmızı kalina saracağız. Seni kıymetli kuş Ukrayna hey hey sevindireceğiz. Kırdasa aldın başaklar olmuşlar çoktan. Öldürürse çirkin yangınlara ateşi çıkar. Çirkin varsa aldık bunu iyi duracak. Askerler şanlı Ukrayna hey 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 kurtaracak. Bir daha yesecek elimizden yengin kırlardan. O zaman bizi koruyacak, o yağmayacaktan. Seni kıymetli kuş Ukrayna pek severiz. Seni kıymetli kuş Ukrayna hey hey sevindireceğiz. Soyunuz içer bana kalıyla o kırılmazsa. Чого страшна слава Україна зажурилася? Ай, кулько, червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Друзі, ще раз ваші оплески. Я хотів би допомогти мені когось із-за куліс, все по сценарію, як пам'ятаєте, вручити Наталії подяку за вагомий внесок у розвиток культури в Одеському регіоні, за підтримку мистецьких ініціатив, активну участь у популяризації творчості серед громади. Ще раз ваші оплески. Наталії Деніс, друзі. Так, і ми продовжуємо церемонію нагородження під ваші оплески, друзі. Будь ласка, Олександр. Наші можна Юрія Васюка, нашого інформаційного партнера, хотіла надати інформаційну єдину підтримку. Security. Преса Україна розвивається. Ще також нас медійно підтримує видання «Інтен». Валерій Волков, можна вас.
Дякую і сподіваюся, що і на Одещині теж з'явиться медіа, де буде сторінка Кримськотатарського. Наталі Довбуш, будь ласка, також на сцену. Наші футбольні послуги також. Трошки хочу сказати тобі дякую просто за те, що скільки ти робиш. Ми всі давно вигоріли, ми всі, я думаю, кожен розуміє, що стільки працювати так довго неможливо, але ти знаєш, що вогонь, який тобі палає, в твоїх очах, і нас теж підтримує. Дякую тобі. Бо знімати можна тільки те, коли можна щось знімати, коли хтось це готує і робить. Дякую. Андрій Гасилович. Окрема подяка науковцям, окрема подяка Андрію Васильовичу за те, що викопав Хаджибій, і тепер ми точно знаємо, що ми тут не чужі. Дякую, і мої вітання. Це ваш домовленість. Хочемо покликати об'єднану ініціативу «Кримський фронт». Фелікс Бій. Кримський фронт це теж кримські татари, але вони зараз їх в Києві називають київські татари. Але вони дуже багато роблять для окремих громад, в тому числі на півдні. І їх філософія мені дуже подобається, тому що якщо допомагаєш півдні, то опиняєшся десь ближче до Криму. І це для мене якось тепло. Дякую. Я б хотів би також привітати в першу чергу ці зіткнення. Нам дуже приємно, що ми, кримські татари, є везде і завжди допомагаємо усім, тому що в єдності наших сил. І я сподіваюся, це не 5 буде, а 100. Ісламський культурний центр «Альмаса». Ісламський культурний центр Аль-Масад – це люди, які свою роботу кожної п'ятниці зробили такою системою, що це ще один пункт, з якого ми всі беремо приклад. Це один раз я був в п'ятницю в мечеті, і там було за один раз 700 порцій їжі потребуючим. І це система, і це певна послідовність. Тому за це тільки поваги і визнання. Хочу вас теж привітати до Ісламського культурного центру. Насправді наша перша така співпраця, вона була саме після аварії на Каховці 10. І нам ввечері позвонили, сказали, ну завтра виїжджаємо, чи хочете долучитись. Звісно, ми долучились і в подальшому ми реалізовуємо дуже багато спільних проєктів, тому що будемо дуже багато співпрацювати і робити добро. Дуже дякуємо. Це дітей жіночої. А зараз я хочу запросити всіх своїх
співвітчизників по черзі, як це прийнято в корупційному середовищі, почну з племінника Ілля Швітисляма. Чекар Василинас. Умеров Липа. Емирасанов Радмиев. Емирасанов Радмиев. Кадимов Сергей. Сайтяев Кемал. Значить, з Кремлем у нас яка історія, що колись не вдалося вирішити питання з ТЦК, і тепер він доброволець. Тому дякую йому за службу. Всех приветствую. Ассаляму алейкум. Со своей стороны, конечно же, хотел бы поздравить ФИФИ в лице, так скажем, представителя гуманитарной организации «Фьюз». На протяжении 5 лет сделал очень много работы, я сам являюсь свидетелем этой его работы. Пятилетка прошла. Иногда даже честно. Пятилетка прошла. Желаю, чтобы таких пятилеток было много, и чтобы каждая последующая пятилетка была продуктивнее, лучше, объемнее по работе, чем прошедшая. От себя же, от заведения «Смарт Крыму», тоже с символическим названием, я хотел бы предоставить вам такой вот сертификат на наше одно из лучших блюд для вашей всей дружной команды, особенно для девочек, которые придут. Да, и сам мы еще добавим. Так. Татар складно стримати якихось слів, вона владає часто багато слів. І тому ми вас не відпускаємо і надаємо слово Міхі. Дякую. Для мене сьогодні велика честь бути тут на 5-річчі громадської організації Кримсько-Татарської Отеччини. І для мене була велика честь бути вчителем кримсько-татарської мови на протязі 1,5 року. Знаєте, кримсько-татарська мова для нас це не просто якийсь набір слів. Для нас це пам'ять, для нас це цивілізація, для нас це світосприйняття. І я дуже вдячний тим, хто навчає кримсько-татарську мову, і тим, хто відкриває можливості для того, щоб вони навчалися. І, знаєте, хочу ще сказати, що кримсько-татарська мова була під забороною, вона перейшла депортацію. І сьогодні наші предки все ж таки зберегли і передали цю мову для нас. І сьогодні кожен курс, кожен урок, кожне вивчене слово кримсько-татарське – це великий крок до перемоги. Це і є перемога. Дякую, дякую міські. Дякую за можливість вивчити мову. Це важко повірити, але спробую коротко сказати. По-перше, хочу подякувати за цю подяку. Хочу сказати, Кримський Татар в Одещині, вона не завжди, незважаючи на те місце, де ти зараз можеш жити або не жити. І що я хочу сказати, от
вже казали про вигорання, просто коли є думка, що в тебе з'являється вигорання, відкриваєш собі інстаграмі Кримського Одещини, дивишся, що роблять люди у свій вільний час, як допомагають країні, місту та всім, хто в цьому потребує, і розумієш, що вигорання не існує, і всі ті мета, до якої потрібно йти. Дякую. Вигорання не на часі. І часто я повторюю цю фразу багатьом членам своєї команди, але є одна людина, якій це повторювати не треба. Саша Пропачов. Сфоткаємося. 5 років я вважаю, що людина вже має право на своєму кабінеті на день мати надпис, що це голова нашої організації, і нам вже не треба працювати як навігаторами, шукали другом поверх, двері твоя. Друзі, ще раз ваші обласки, будь ласка. І знаєте, що я думаю, що якщо не тільки татари люблять поговорити, ось ми сьогодні давали слово всім, хто сьогодні піднімався, отримав нагороди. Це не означає, що тільки ці люди можуть сьогодні щось сказати. Можливо, у когось із вас є слово піднятися сюди, сказати декілька слів організації, якихось конкретним людям, можливо, що скажете? Хто готовий? Це безкоштовно сьогодні, давайте. Сьогодні безкоштовно, піднімайтеся. Хочете тут? Добре. Я хочу від імені Одеського академічного українського музично-драматичного театру привітати імені Володимира Василька, привітати чудову громадську організацію. Можна сказати, що наших партнерів, бо ми реалізували кілька проєктів. Ми завжди раді вас бачити. І сьогодні неодноразово лунало слово натхнення. Я хочу вас запросити. Всі, хто причетний до організації, сьогодні о 6 вечора у нас буде сюїта перформанс. Натхнення для того, щоб ви зарядилися цим натхненням і несли далі світло, любов і разом до перемоги. Щиро вам дякую і чекаю всіх сьогодні о 6 годині в українському театрі Пастера 15, будь ласка. Музичний, пластичний перформанс. Дякуємо, друзі, ще у нас були бажаючі, я точно бачив, ще хтось хотів сказати декілька слів. Ага, ось, чудово, прошу. Дуже вдячна за запрошення на це величезне свято. Ну, по-перше, я вітаю з ювілеєм. Він ще маленький ювілей, але ще буде дуже багато ювілеїв. Дякую дуже Фельзі Мамутову за те, що він робить щоденно і наближає нашу перемогу кожного дня. І ще маленька ремарочка. Мене звуть Ірина Сидорук, Всеукраїнський жіночий фестиваль «Діва». Так ось саме на цій сцені декілька місяців тому, завдяки Фельзі і його громадській організації, 2000 українських жінок нарешті почули кримсько-татарську мову, кримсько-татарську пісню, почули лекції з вуст Фельзі і його колег про те, скільки роблять кримські татари зараз для наших бійців ЗСУ. Вітаємо дуже, дякуємо за все, що ви робите. Дякуємо, дуже дякуємо. Так, і ще у нас є бажаючі, будь ласка. Прошу. Добрий день. Наша дружба з Росією почалася якраз з того, що ми допомагали після зриву Каховської ГЕС.
Марганцю, я й сама з Марганця, дуже дякуємо. І з того моменту почалася наша дружба. У нас музей геноциду територія пам'яті, є стенд, присвячений депортації кримсько-татарського народу. Ми дуже дякуємо, що ви долучились і що ми з вами співпрацюємо, будемо надалі співпрацювати. Ми знаємо, що ви любите Одесу і що ви вже майже справжні одесит, тому ми думаємо, що в вашому кабінеті знайдеться місце для цієї картини. Дякуємо. Прошу відзначити у кабінеті із табличкою до двері. Так, уже так. Так, ще бажаючі друзі. Так, є у нас ще, хтось нас сміливо крокує, будь ласка, прошу. Ваша Наталія, благодійником міста Тисячі джерел. Друзі, я дуже тобі вдячна за твою працю, тому що я розумію, як люди, які опинилися вимушено в великому місті, потрібна підтримка і допомога. А особливо, коли близькі люди такі ж самі, їм допомагати, це ближче, як рідні люди. Я дуже вдячна за те, що ви приймали участь в нашому такому заході, як захід. І ваша подяка. Дуже вам вдячна. І тут наш сувенір від нашої організації. Дуже вам вдячна. Так, дякуємо. Отже, так, місце у машині у пульці ще є для подарунків нагород. То, так, будь ласка, прошу вас до слова. Прошу. Доброго дня всім. Мене звати Вероніка. Я представляю релігійну організацію Caritas Spes Odessa. Завдяки моїм колегам Олені, Світлані, ми свого часу познайомилися з Олександрою, відповідно з вашою організацією. Знаєте, в нашій роботі з бенефіціарами, з нашими потребуючими, ми неодноразово зустрічаємося з потребами, які не можемо реалізувати власними силами. І тоді на допомогу приходять саме такі люди, як ви, саме такі громадські організації. Свого часу ви стали таким міцним плечем підтримки для нас, для наших людей, для потребуючих. І це не обмежилось тільки кримськими татарами. Це внутрішньо переміщені особи, які заповнюють південь України і які зараз дуже сильно потребують нас всіх. Нехай на вашому шляху завжди зустрічаються такі організації, які будуть і для вас цим міцним плечем підтримки в потрібний час. І дякуємо за вашу допомогу і величезний вклад в нашу країну, в наших людей. У мене питання те ж саме. Хто ще готовий сказати декілька слів? Так, будь ласка. Всім добрий день. Я, на жаль, не представляю ніяку організацію, але я, як молодь, хотіла подякувати просто небайдужим людям, які такі самі, як Фузі, як Саша, як Лінєв. І коли ти готовий до навчання, готовий відкрити до цього всесвіту, вони також небайдужі до тебе і незважаючи ні на що, вони діляться тим, що ти і дуже дуже вдячний тобі за те, що ти просто готовий пам'ятати та вивчати історію українських татар. Дякую. Дякуємо. Ну, ви знаєте, що я запитаю. Хто ще готовий? Є ще ось бажаючі, будь ласка. Може вони будуть поки я буду запитувати, тому що це так працює. Добрий день, я представляю Одеського обласну спеціальну бібліотеку імені Грушевського. Знаєте, ви запитували, скільки років ми знайомі з ГО «Кримські татари». Тоді мені здається, що перший наш захід ми провели ледь не в 17-му році, але особисто з Ферзіби. Тому тоді ми ще запросили хлопців-моряків, які виходили з Севастополя, пам'ятаєте, молоді діти, які співали гімн України. І вони тоді були присутні у нас в залі. Значить, це було, напевно, в році 17-му. З тих пір ми провели безліч різноманітних заходів. Нам дуже приємно, що Ферзі і представники ГО обирають нашу бібліотеку. Ми запрошуємо всіх на наші майбутні заходи. Від бібліотеки, звичайно, ми даруємо вам книжку
справжній історик сказав, що є про Крим, про ханську Україну і коментар, який розпочинається Кримом. Дякую. Я бачу в Одесі такі простори, де не тільки можуть збиратися люди, а мені сподобався той факт, що туди можна інколи заходити, відпочивати з книгою, і там абсолютно така атмосфера, не той бібліотеки, які я пам'ятаю зі свого дитинства в Севастополі. Запах залишився той самий, але атмосфера, вона прекрасна. Дякую за те, що ви дороги відкриваєте. Ще хочу один момент, щоб привітати в нашому залі генерального консула Республіки Туреччина, і я хочу висловити вдячність за дружбу. Хто знає, що я запитаю вже вкотре. Так, ще хтось готовий сказати декілька слів? Так. Є у нас, так, прошу, будь ласка. Так, будь ласка. Перекладати. Ми представники Генерального консульства Туреччини, Генеральний консул також Генерального консульства, хочемо сказати. Böylesi güzel bir program için bizleri davetiniz ettiğiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. 5. yılınızı kutluyor. Пане, дуже дякуємо вас, що запросили нас на ми дуже раді розділити з вами це свято. Daha nice yıllara diyor. Tekrar hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum. І не один ювілей бажаємо вам ще відсвяткувати. Тому щиро вітаємо. Evet, ben biraz evvel aşağıda valiliğin bir etkinliğindeydim. Я зараз до вас піднявся з першого поверху, там була одна подія, яку організував голова Одеської військової адміністрації. Fevzi Mahmutov etkinliği tam aynı saate getirmiş, getirmiş. Bayağı başarılı bu konuda. І так вийшло, що вони і в один і той же день, і на один і той же час в одному тому місці. Ama şunu söyleyebilirim, sizin salonunuz daha havalı, daha büyük. Але хочу сказати, що у вас місце для організації свята набагато більше, краще. Ben tabii katılamayacağım için arkadaşlarımı görevlendirmiştim. Через те, що не зміг розділитися, скажімо так, на два свята, як відправив своїх колег. Yine de onların rollerini çalmak istemedim. Не хотів їх ролі також, скажімо так, відбирати. Ama aşağıdaki görüşme bitince hemen buraya geldim. І як тільки закінчилася подія, свято знизу піднявся до вас. Görüyorum ki burada çok değerli dostlarımız var. І бачу, що в залі серед вас дуже наші друзі всі знаходяться. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Всі хочу привітати, поздоровитися. Bizim Kırım Tatarları bizim için çok önemli bir yer kaplıyor dış politikamızda. У нашій зовнішній політиці кримські татари займають дуже значне місце. Özellikle Kırım Tatarlarını iki ülke arasında, Ukrayna ve Türkiye arasında bir köprü, kültürel köprü olarak görüyoruz. Кримські татари – це, можемо сказати, що це міст між двома країнами, між Туреччиною і Україною. Türkiye 2014'te Kırım'ın ilhakından bu yana Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyor. Туреччина з 2014 року, саме з періоду анексії Криму, завжди підтримувала Україну. Ukrayna'nın kabul edebileceği adil ve sürdürülebilir barış için Türkiye Cumhuriyeti emin olun çok çalışıyor. І хочу ще раз підкреслити, що Турецька Республіка робить все можливе, щоб для України був справедливий мир. Burada geçen sene görevime başladığımda bir selamlama mesajı yayınlamıştım. Коли минулого року я приступив до своїх обов'язків генерального консула, я на сайті виставив поздоровлення.
orada şunu söyledi. Buradaki görevim bitmeden inşallah Ukrayna semalarında ve tabii Kırım semalarında dronlar yerine barış, beyaz barış güvercinlerini görmek istiyorum diye bir temennide bulundu. І в ньому я сказав, що я бажаю, щоб до кінця моєї каденції як генерального консула в українському небі над Кримом літали не дрони, а білі голуби миру. Bunun için emin olun Türkiye bu topraklara barış gelmesi için şu anda bile çalışmalar devam ediyor. І хочу запевнити, що навіть зараз продовжуються все можливі роботи для того, щоб для України був всеприйнятий, гідний, справедливий мир. Bir gün bu topraklara bu barışı getireceğiz. Я впевнений, що одного дня прийде мир на цю землю. Ama bu arada da hayat devam ediyor. А одночасно можу сказати, що і зараз життя продовжується. Odessa ve Odessa bölgesinde özellikle kendi görev bölgelerindeki halkı rahatlatmak için çok ilave gayret gösteriyoruz. На цей період ми для Одеси, для Одеського регіону та взагалі для регіонів, які відносяться до консульського нашого округу, ми від себе робимо все важливе. Ayrıca insanlara iş imkanı, ekonomi ve ticari faaliyetleri sürdürebilmeleri için de faaliyetler yürütüyoruz. Це може бути підтримка як робочі місця, будь-яка. Bugün şu anda yine bu toplantının yapıldığı anda Premier Otel'de Türkiye'den gelen 30 kişilik bir iş insanı heyeti 75 kişilik Ukrayna heyetiyle şu anda görüşmeler yapılıyor ve muhtemelen çok büyük anlaşmalara imza atılacak. Наприклад, хочу сказати, ми зараз тут сидимо, а в цей період у прем'єр-отелі проходить двостороння зустріч між представниками грецького бізнесу, із яким налічується 35 бізнесменів, з українською стороною, з якою 75. Elime mikrofon gelince, evet sonu gelmiyor ama size daha fazla yormak istemiyorum. Я взяв мікрофон і вже говорю, можливо, вас втомив. Ben bizim derneğimizin kuruluş yıl dönümünde Fevzi Mahmutov nezdinde derneğe ve dernek çalışanlarına teşekkür ediyorum. Я хочу подякувати громадській організації. Umarım bir gün bu dernek faaliyetlerini ana vatanda devam ettirebilir. Teşekkür ediyorum. І сподіваюся, що одного дня ця громадська організація зможе продовжувати свою діяльність на своїй землі. Дякуємо, пане генеральний консул. Так, ну, питання в мене не змінилося, але я думаю, якщо раптом хоче хтось сказати, він зможе потім особисто знайти функції. Що ж, а зараз хочу на завершення нашої з вами офіційної частини, хочу, щоб ви поаплодували самі собі, тому що організація – це, власне, ці люди, які її підтримують, які до них долучені максимально. Особисто вітаю також ще раз Козін з ювілеєм. І далі, так як ми вже звикли трошки до того, що підемо не по сценарію, я загалом моменти, які маю сказати, я вам скажу, але більш своїми словами, скажімо так. Тобто, що чекає нас із вами сьогодні ще протягом сьогоднішнього вечора, зараз вам розповім і на десерт розкажу щось приємне. Зараз буде деякий сюрприз для вас, ви не дарма дочекалися до кінця, це буде просто вау. Після нього ми запрошуємо вас до фуршету, до фотозони, продовжити обговорення вже ще в більш неформальній обстановці. Що, власне, чекає вас? У мене ось тут написаний великий абзац про виступ, який відбудеться. Ось, єдине, що я скажу, що це буде виступ неймовірної Азізи Ескандер. Чули про такого? І в мене багато слів тут написано, я скажу від себе, вранці, коли був саундчек перед початком, я прийшов буквально, ну не знаю, від 5 до 7 хвилин я почув те, що почуєте зараз ви, і всі мураки, всі терміти, які в мене були, вони такі вийшли і почали там швидесенько кудись іти. Ви точно отримаєте супер задоволення.
Гарного вам продовження вечора. Ще раз вітання організації Кримські татари Одещини. Дуже вам дякую. Поаплодуйте собі і Азіки. Ти в моєму серці завжди будеш домом, теплим сонцем в час великої темряви. Ти в моєму серці будеш мелодією, зброєю, що захищає мрії від смерті. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Через вулицю смерть бачить ворогу спину. Чує держава, у в'язниці думок початок зими. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Лише одне рятувати може свободу. Зі кров і смерть повернеться серць поетів, не продати супокій. Жду, коли хто сідає майбутнє, перестань закривати очі і побач, а пора зустрічає сонце. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Обирай життя серед мору, родини зарай домівок. Повертайся додому в дзеркалах, нічого не бійся, зневіри в пам'ять. У відповідь болі на вірку пісний час. Ти той, хто створює волю, ти час. Ти той, хто створює волю. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Ukraine, Ukraine. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine.
ти сховаєш у стелі. Просто залиш свій страх, під водою дозволь дихай. Розірветься біле сонце в Чорному морі. Ти говорив мені, і ми стали вічністю пустими полями чужої свині. Просто залиш свій страх, під водою дозволь дихай. Розірветься біле сонце в Чорному морі, Чорному морі, Чорному морі, Чорному морі, Чорному морі. Ти говорив зі мною, як ми стали вічністю пустими полями чужій спині. Просто залиш твій страх, під водою дозволь дихай. Розірветься біле сонце в Чорному морі. Чорному морі Karadeniz yalısında Tatarların vatanı var. Karadeniz yalısında Tatarların vatanı var. Nerede vardır bu ilave? Nerede vardır bu yuva? Nerede vardır bu ilave? Nerede vardır bu yuva? Böyle var, böyle bir yuva. Bizim taraf, bizim taraf. Böyle var, böyle bir yuva. Bizim taraf, bizim taraf. Bizim taraf, bizim taraf. Kırılmayan can gibi babam benden sorar haydasın daha anamdın omuzuna başını ayıştırar evde kay sorgun düşüncelerde kay canda kay benim güneşim dünya acı vermemek çok ben özümle absolut kim bilmedi ne benim adımı nasıl hatırlamak sebep saklan ben senden sebep saklan I'm alive because of you I'm alive because of you I'm alive because of you I'm alive, I'm alive, I'm alive Yaşlılığın birinci numara
Hatta yaralarını kötülüyor. Bitse bütün yol Oz ayaklarını geçirsin. Hatta yorulup döneceksin. Kim bilmedi ne benim lafımı nasıl hatırlamak. Seversen sevip sağlam. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive, I'm alive, I'm alive. Ben babamın ulu sesi, ben yoklama anamın metinleri, buhar gözlerinden çal saçından bala, bu bala deniz dağlarından azap olsun. Kim ne benim lafımsın hatırlama. Kim benim adım ne Akçalarda kestane, dokunur dani dani, dokunur dani dani. Akçalarda kestane, akçalarda kestane, dokunur dani dani, dokunur dani dani. Amanın çıbanın kendine var, içlerine kayıp boynuma. Amanın çıbanın kendine var, içlerine. Bahçelerde gezersin, bahçelerde gezersin. Benim canım ezilsin, benim canım ezilsin. Bahçelerde gezersin, bahçelerde gezersin. Benim canım ezilsin, benim canım ezilsin. Amanın çıbanın gelinime, boşu sarayı boynuma. Amanın çıbanın akçalarda meyvalık, akçalarda meyvalık. Bu ne kadar sevdalık, bu ne kadar sevdalık. Bahçelerde meyvalık, bahçelerde meyvalık. Bu ne kadar sevdalık, bu ne kadar sevdalık. Amanın çıbanık gelinime, esir sarayım yoluna. Amanın çıbanık gel yanıma, esir sarayım yoluna. Amanın çıbanık gel yanıma, esir sarayım yoluna. Amanın çıbanık gel yanıma, esir sarayım yoluna. Du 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 Signore gente, uterde namusunu
uderden, man kursaray, sailing, sin hianice, sin yoragende, uderden, namusunu, uderden, man kursaray, sailing, sin hianice, sin dalağa, hianice, ahmak işe, sin dalağa, hianice, Jule, sin iliklerinde dalanı tabarsın, sin uruslarının kanı, sin ağlarının kanı, bugün senin çiğgencirin ölen tabaça, kırık tatarları senin ikamene heterlerle. Signore geldi, uderden, namusunu, uderden, mankur saray, sayli, sin hiyanice, sin dalağa, hiyanice, ahmak işe, sin dalağa, hiyanice, Jule, sin ız, hatanını anlarsın, Ukrayna ihtiyarı emniyete siyahlarını kaytarır, you never away, sin anine, Signore kende, uderden, namusunu, uderden, mankur saray, sayli, sin hiyanice, sin dalağa, hiyanice, ahmak işe, sin dalağa, hiyanice, Gelir yanaşı, çiğdo çamaşı. Bu ne kadar güzellik, aman güzellik. Kendine vereceğim, kendisi vereceğim. Hayatım sana gelsin Allah'la, kendimi vereceğim, kendimi sana vereceğim. Hayatım sana gelsin Allah'la. İyi gelir yan gez, seve ayrılmak kendine vereceğim, kendine sana vereceğim. Kara yüzüm sana gelsin Allah'la, kendine vereceğim, kendine sana vereceğim. Kara yüzüm sana gelsin Allah'la.
When I lie burning in Crimea, Crimea. When I die burning in Crimea, Crimea. Нехай я більше не буду пити. Нехай я більше не буду пити. Я більше не буду бажати перемогти звіра. Я більше не буду бажати перемогти. When I die burning in Crimea, Crimea. When I die burning in Crimea, Crimea. Against all will do. Kırım'dan.com, Kırım'dan.com. Against all will do. Kırım'dan.com, Kırım'dan.com. When I fall, bury me in Crimea, Crimea. When I die, bury me in Crimea, Crimea. А я вам казав, друзі, ваші оплески. Зіза, Скандер і Майка так само для вас нашу нагороду, будь ласка. Так. Вау, чудово, друзі, дуже вам дякуємо, що сьогодні до нас завітали. Запрошуємо всіх на фуршет і до фотозони, яка знаходиться прямо одразу біля виходу. Гарного продовження вечора.